Малолітні втікачі на Прикарпатті з початку року розшукали понад 130 зниклих дітей. Що вихідних до місцевих правоохоронців надходить по 3-4 таких звернення. Здебільшого з дому без попередження йдуть підлітки 14-16 років. Вони найчастіше тікають, аби уникнути відповідальності, саботувати контроль, встановлений вдома, продемонструвати свою самостійність чи звернути на себе увагу. І саме відсутність спілкування з батьками та конфлікти, кажуть правоохоронці, найчастіша причина втеч. В Коломийському районі розшукували хлопця. На вихідні поступило повідомлення про те, що він поїхав на велосипеді. Насправді зовсім інша інформація. Хлопець теж хотів просто уваги. Ми отримали інформацію від матері про те, що він поїхав на велосипеді з спортивним рюкзаком і взяв з собою палатку. Тобто ми розуміли, що дитина, напевно, буде десь в лісі переховуватися. Так? Вже на наступний день мама нам повідомила про те, що велосипед знайшла схований. Мобільний телефон він закинув за диван в будинку, і рюкзак вона знайшла в сараї. Тобто ми розуміємо, що дитина намагалася, видалився він, заблокував сторінку в Інстаграмі. Ми розуміли про те, що хлопець планував цю втечу, він не хотів, аби його знайшли. Серед розшуканих цьогоріч є й четверо внутрішньо переміщених підлітків. Разом з тим, статус сім'ї, кажуть поліцейські, не надто впливає на втечі дітей. Це можуть бути як благополучні, так і неблагополучні родини. Батькам варто цікавитися, як дитина вчиться та з ким спілкується. При втечі дітей поліцейські рекомендують якомога швидше звертатися на лінію 102 або повідомити в найближче відділення поліції. І те, що зниклих шукають через 3 доби, каже Алла Бойчук, міф. У нас є і такі випадки, коли чекають 3 доби, поки дитина повернеться сама додому, буде якась інформація про неї. Ні, ми шукаємо негайно, як тільки поступає повідомлення. І якщо дитина планує йти з дому, це найгірше, тому що його важко знайти. Він обрубує абсолютно всі контакти, він видаляється з соціальних мереж, звідки ми, як правило, можливо, інколи беремо і інформацію, тому що батьки, на жаль, не можуть нам надати ні контакти, ні фотографії в окремих випадках. Усіх зниклих, кажуть правоохоронці, здебільшого розшукують впродовж доби та повертають додому. Якщо діти втікають з сім'ї, де присутнє насильство, або батьки зловживають алкоголем чи наркотичними засобами, тоді дорослих притягають до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магладій, телеканал 402.